Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про справу збитого літака Іл-76 у небі поблизу Луганська. З нами адвокат Віталій Погосян. Віталій Погосян – адвокат. Закінчив Харківську академію імені Ярослава Мудрого. За фахом – юрист. Бере участь у розгляді резонансних кримінальних проваджень в Україні. У справах ватажків ЛНР та генерала Назарова – адвокат сімей загиблих збитого літака Іл-76 поблизу Луганська. Екс-депутат Дніпропетровської обласної ради. Хобі – полювання. Віталію, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, я пропоную почати нашу розмову із хронології подій, для того, щоб і нашим глядачам було зрозуміло, власне, про що ми говоримо. Червень 2014 року. Що сталося оту трагічну ніч і чому це взагалі стало можливо? Збиття літака українських збройних сил. Доброго дня. 14 червня 2014 року при посадці в аеропорт Луганськ було збито літак Іл-76. Взагалі летіло три літака. Перший літак сів, другий літак збили, третій літак розвернувся і полетів обратно. Чому це стало можливим? Я приймаю участь в двох справах. І справа відносно генерала Назарова, і справа відносно Плотницького, Патрушева і Гореєва. Ватажків ЛНР. Ватажків ЛНР, так. Тому що ми підійшли до цієї справи з двох сторін. По-перше, чому це стало можливо? Так, це перше запитання. На мій погляд, це стало можливо завдяки тому, що, по-перше, було попередження ватажків ЛНР, що вони будуть збивати всі літаки, які будуть приземлятися в Луганський аеропорт. Всі це пам'ятають, це була заява сказана в ЗМІ дуже прямо. Потім, з 5 червня 2014 року, Луганський аеропорт знаходився в оточенні. Коли ми розглядали справу генерала Назарова, там звучало таке, там той же самий Муженко казав, це не повне оточення, а тактичне оточення. Муженко – голова Генштабу. Голова Генштабу казав, що не так, було тактичне оточення, тому треба було туди перебрасувати сили і засоби. Дійсно, їх потрібно було перебрасувати, дійсно був замисел, якого треба було які потрібно було виконувати. Ну, ми розуміємо, що у нас була війна, хоча не той період часу називали це АТО, і навіть не визнавали, що Росія там приймає якусь участь на законодавчому рівні. Тим не менш, якщо ми візьмемо вирок по Назарову і вирок по Плотницькому, два вироки, які вже є, обставини збиття літака дуже схожі. Ну, практично одне і те ж. Якщо там йшлося про те, що з 5 червня аеропорт знаходився в оточенні, в цьому вироку відносно Плотницького, Патрушева і Гореєва вказано про те, що саме з 5 червня планувалася операція по збиттю літака. З 5 по 13. І саме в цьому вироці відносно Плотницького зазначено, що саме 13 червня о 8 годині група з ПЗРК вийшла з військомату, як і по справі Назарова, для того, щоб збивати літаки. Вийшли на вогневу позицію. Це о 8-й вечора? Восьмій ранку. І одразу після цього пішли повідомлення генералу Назарову відносно того, що група вийшла. Чому ця справа дуже цікава? Тому що, знаєте, якби у нас цю справу розглядав один орган, вона, мабуть, і по одній справі, і по іншій справі було б набагато більше доказів. Тому що по справі генерала Назарова ми чули лише одну розмову, коли вже висуватися повинні. Тут, по справі Патрушева, Гурєєва і Плотницького, ми слухали розмови телефонні бойовиків, які велися з червня і вже після збиття літака.
кожного дня планувалася якась, якісь дії. Кожного дня там ті ж самі наглядачі, які спостерігали за небом, казали, коли який літак приземлявся, все це вони планували. Це була заздалегідь спланована атака. Угу. І до чого призвела ця атака? До збиття літака. Одномомент... І гибелі 49 людей. Да, одномоментно загинуло 49 наших військовослужбовців. Це був для країни взагалі шок. Якщо пам'ятаєте, ми всі прокинулися 14-го, і як тільки було це повідомлено, це був шок для всіх. Ну, у мене навіть знайомий один з тих десантників був, так що я... Я розумію, а ті самі рідні, і коли вони розповідали, коли вони отримали це повідомлення, ну, це дуже велика така втрата була одному. Ну, в Україні була оголошена жалоба, відповідно, так. У Дніпропетровській області взагалі майже на 2 тижні. Так, це було все. І саме для цього я можу привести навіть те, що сказав генерал Мовженко, який керував тоді антитерористичною операцією, коли ми розглядали справу Назарова. Це пряма його мова. Да, збиття літака вплинуло на виконання завдання. А те, що стосується реалізації замислу, який був відпрацьований для прикриття державного кордону, дійсно перенесло нас на місяць і створило серйозні передумови потім для оточення певних наших підрозділів на лінії розмежування державного кордону. І це було пов'язано в тому числі і вихід наших підрозділів через територію Російської Федерації. Це спричинило передумову для повного відкриття кордону на ділянці мінімум 250, а навіть більше кілометрів. Це казав Муженко під присягою в суді. Навіть вони розуміли, що тоді трапилося. Чому це сталося? Це, ну, провина Плотницького, Патрушева, Гурєєва, на мій погляд, доведена в суді, тому що цих телефонних перемовин, які там велися, і саме і після збиття літака, і що будуть збирати на металобрух, здавати літак, і інше. Це все ми почули, це все було сказано в судовому, прослухано в судовому засіданні. Була проведена фоноскопічна експертиза, яка підтвердила, що це голоса саме належать цим особам. Ну, прикро єдине, що не притягнуто до кримінальної відповідальності безпосередньо особи, які призвели постріл з ПЗРК. Тобто вони є організатори Гурєєв, Патрушев, так, Плотницький? Так, вони Гурєєв, Патрушев, Гурєєв – це саме ті особи, які організували це, які направили туди групу бойовиків. Там було створено такий коридор, по якому заходила ця група, ну, так звана група вагнерівців, які зайшли туди, їх пропустили, щоб їх там не постріляли бойовики. Вони розмістилися. На місці події, там, де знаходилися бойовики, потім були знайдені ПЗРК, російські консерви, шприци з невідомою речовиною, окурки від сигарет і та інше. Угу. Все російського походження. Це все зібрано, це все знаходиться в матеріалах справи, і це все ми оглядали під час розгляду кримінального провадження. Я вважаю, що вирок відносно Патрушева, Гурєєва і Плотницького – це дуже велика перемога. Перемога чому? Тому що ця справа 2014 року. Віталію, я думаю, ми дійдемо ще до вироку. Добре. Я, щоб наші глядачі також були в контексті того, про що ми говоримо, давайте, якщо ми згадали вже справу генерала Назарова, це український генерал, слід відзначити, і по ньому вже був вирок у Павлограді, це 17-й рік. От що це за справа, щоб знову ж таки наші глядачі розуміли, про що ми говоримо, коли перейдемо вже безпосередньо до вироку ватажка ВЛНР? Щоб було розуміло, якщо бойовики судять за те, що вони безпосередньо організували терористичний акт, то генерала Назарова судили за те, що він занедбав ставлення до військової служби, за те, що він знав про те, що бойовики будуть висуватися саме для того, з метою збиття літаків, і не здійснив жодних заходів для того, щоб це попередити. Можливо було відмінити, наприклад, польот літака, можливо було прикрити якоюсь авіацією, щоб бойовиків ще щось зробити, однак цього не було зроблено. Тому це дві абсолютно різні справи. Абсолютно різні, тому що йдеться про бойовиків, йдеться про посадових осіб, називаємо так, держави, які у зв'язку з тим, що вони недбало виконали свої службові обов'язки і призвело до цієї трагедії. Злочинна халатність, так звана. Так, так, так. Це халатність саме в тому, що він проігнорував зведення, яке до нього доводилося.
Ну і маємо, що маємо. Ну, однак я... Да, до речі, там є вирок 7 років, якщо я не помиляюсь, так, так. Да, і там потім йшли якісь апеляції. От на якій стадії ця справа зараз? Апеляція підтвердила вирок Павлоградського суду, залишила його без змін. Назаров подав касацію, його захисник подали касацію, і Верховний суд наразі призупинив виконання вироку, в тому числі і щодо компенсування моральної шкоди потерпілим, яка була також присуджена згідно цього вироку. Чому це було зроблено, мені невідомо. Я знаю, що після рішення апеляційного суду почалася знов така дуже велика компанія на захист генерала Назарова. Там втрутилися і американські так звані експерти, хоча, знаєте, коли відставні військові американці на території держави, якої взагалі практично не було війни, а воювали вони десь на стороні, вони роблять висновки відносно того, що не можна судити генералів. Однак, коли я порівняв звернення цих самих генералів і касаційну скаргу генерала Назарова, там, по суті, текст один і той же. Таке враження, що чи генерал писав американцям, чи американці писали генералу, що зазначити в касаційній скарзі. Практично один такий же текст. Тому я вважаю, що це почалися вже політичні ігри відносно цього вироку. Хоча я дуже вдячний, тому що все ж таки ми довели справу Назарова до логічного завершення, тому що справа генерала Назарова, на мій погляд, породила і справу Плотницького, Патрушева, Гурєєва. Так, я вірно розумію, що генерал Назаров зараз є на волі? Так, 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 він на волі. Він навіть, коли йому було вручено підозру, він залишався на службі. Він потім він робив деякі дії, що ті самі експерти, які проводили відносно нього експертизи, вимушені були звільнитися. Ну і інші такі не зовсім коректні дії. Казав, що експерти були його підлеглими, його перевели на ту посаду, згідно якої всі експерти є його підлеглими, тому ну, робили неможливим зробити експертизу відносно нього, щоб вона була законною. Я не знаю, що це було за дії, однак ми все ж таки дійшли до вироку. І вперше, і в апеляційній інстанції ми його втримали. Я вважаю, що в касаційній інстанції він також повинен залишитися без змін, тому що, якщо взятися до того, що може розглядати Верховний суд, а Верховний суд не може вже йти до оцінки доказів, тому що докази всі були вивчені, а те, що написано в касаційних скаргах і того ж Назарова, і його захисника, і Міністерства оборони, це йдеться до оцінки доказів, яке Верховний суд взагалі не має права робити. Тому я сподіваюся на те, що все ж таки вирок залишиться без змін, і ми можемо рухатися далі, а саме стягувати шкоду на користь потерпілих. Так, ну, власне, давайте перейдемо вже безпосередньо до справи Плотницького та інших. Власне, одразу після того, як був збитий український літак, як загинуло 49 людей, 9 членів екіпажу, 40 десантників, прокуратурою було відкрито кримінальне провадження за фактом терористичного акту. По суті, фактично, справа почала розглядатися у Дніпрі у лютому 2018 року. Чому необхідно було оці 3 роки майже, да? Чому у Дніпрі? Тобто, як відбувалося взагалі оцей розгляд? Так, давайте ми все ж таки трохи повернемося до історії. По-перше, якщо взяти, як все відбувалося. От я взяв сайту розшуків осіб, які переходяться від органів влади. Плотницький було об'явлено в розшук 20.06.2014 року. Це офіційні дані на сайті, які кожна людина може подивитися. Патрушев об'явлений було в розшук 14.06.2014 року. У той же день, коли відбулася так. Так. Гурєєва я так і не знайшов. Що цікаво? Якщо підняти документи, які були у нас, так звані Мінські угоди, пам'ятаєте? Так, ну, у нас і хто був підписантом цих Мінських угод? Беремо меморандум про виконання цих Мінських угод. Це перший ви маєте на увазі. 19 вересня 2014 так, року, підписант Плотницький, який знаходився в розшуку. По офіційній базі. Так, бачу автограф Леоніда Кучми там. Так, так, там є Леонід Кучма і посол, і все інше, і підпис Плотницького. Яким чином навіть особа, яка відряджена державою Україною, може підписувати
якісь меморандуми, чи протокола, чи Мінські угоди з особою, яка офіційно знаходиться в розшуку в Україні. Вже 3 місяці на той момент. Так, так, це питання. І далі він підписував також комплекс мір по виконанню Мінських соглашень. Також от цей Захарченко і Плотницький, також його підпис стоїть. Це все наша історія, однак цю історію треба все ж таки пам'ятати, тому що це робилося, і я не розумію, яким чином можна було взагалі підписувати такі документи саме з особами, які офіційно були визнані злочинцями. Тому що відносно Плотинського взагалі я знайшов 2 справи. Одна справа, яка в Красногвардійському суді, інша справа, вона знаходиться відносно викрадення Савченко. Також. Так, там Плотницький також є фігурою. Так, розглядається в Подільському районному суді міста Києва. Справа призначена, по останнім даним, на 29.03.2021 року. Скоро буде розглядатися. І саме те, що ця справа у нас розглянута, я вважаю, що це перемога, що ми перші, які відкрили шлях для того, що можна все ж таки засуджувати бойовиків. Те, що повинні було зробити вже давно. Ця справа гуляла дуже довго. Ви знаєте тільки про Дніпро. Вона ще ходила в Сватовський суд. І потім вже по клопотанню, яке я направляв, передали до Дніпра, тому що до Сватова дуже далеко їхати, а потерпілих багато, тому все ж таки передали сюди. Потім, ви пам'ятаєте, у нас була епопея з Бабушкинським районним судом міста Дніпропетровська, коли судді почали чомусь брати самовідводи і інше. Посилаючись то на систему документообігу, то інше, я подавав свого часу і заяву про кримінальне правопорушення відносно суддів, і подавав до Вищої ради правосуддя. Однак ви знаєте, що судді як судили, так і судять. У нас, знаєте, така дуже цікава країна, що навіть коли є достовірні дані про те, що робиться щось незаконне, не завжди це можна довести до логічного. А мотивація так і невідома, да? Чому вони, власне, відмовляли саме відмови? Вони казали, що був збій в автоматизованій системі документообігу. Однак я витребував документи з цієї системи, і вони підтвердили, що там все було зроблено законно. Потім все ж таки Красногвардійський районний суд розпочав цю справу, і я дуже вдячний суддям, які все ж таки там колегіальний розгляд справи, що вони витратили час, що вони дослідили всі докази в повному обсязі і що вони все ж таки винесли законний і обґрунтований вирок в частині покарання. Однак ми знаємо, що це заочний вирок. Ми всі повинні розуміти, що по цьому вироку фізично ні Патрушева, ні Плотницького, ні Гуреєва неможливо взяти під варту на сьогодні. Можливо, завтра і візьмуть їх, якщо у нас щось зміниться між країнами, в законодавстві та інше. На сьогодні це неможливо. Однак, кожен злочин повинен бути покараний. Кожен бойовик, який вчиняв незаконні дії відносно наших бійців, повинен бути покараний. Можливо, після того, як все ж таки цей вирок набере чинності, можливо, будуть притягувати і тих, хто розстрілював в зеленому коридорі під Іловайськом, і інших бойовиків, тому що у нас дуже багато подій. Да, до речі, от я хотів у зв'язку з цим спитати, чому саме ці 3 прізвища – Плотницький, Гуреєв, Патрушев, да? Чому нема, скажімо, тих же виконавців, да? Ви згадали ЧВК Вагнера, так звану, да? Російську приватну військову компанію, яка по всьому світу діє, в принципі. Чому немає, скажімо, політичного керівництва, той же Болотов на той момент, да? Терористичної організації, який заявляв, що буде збиватися і далі таки. От чому ці 3 прізвища саме? Ну, дивіться, я можу надавати оцінку тільки тому, що ми розглядали. Був обвинувальний акт, згідно якого притягували до кримінальної відповідальності 3 особи. Однак, в цьому вироку є посилання і на Російську Федерацію, тому що зазначені особи вирішили шляхом ведення агресивної війни проти України, в тому числі з використанням підрозділів Збройних сил Російської Федерації, створити і фінансуватися на передбачення законного збройного формування та вчиняти інші злочини. В цьому вироку вже йдеться про Російську Федерацію. Хай це косвенно, однак йдеться. І тому я вважаю, що в подальшому, я ще повернуся до цього питання, можливо це використовувати
можливо, і в Європейському суду з прав людини, якщо ми будемо подаватися. А я, у мене таке, така підозра, що мені все ж таки пройдеться пройти шлях від пройти всі три інстанції національні, а потім звертатися до Європейського суду з прав людини. Так, от ми до цього якраз підходимо. Віталію, от маємо вирок суду, да? Фактично три людини засуджені до пожиттєвого строку, да? Без конфіскації майна. От ви вивчали цей вирок, це 130 сторінок, да? Ваша його оцінка, що там, можливо, цікавого? Цікаво, ну тут все, все цікаво, тому що тут йдеться про оцінку доказів, про які я вам розповідав, про допити свідків, які давали дані, і відносно того, як збивали літак, і що знайшли на місці події, і інше. На сьогодні мені більш всього, ну, мене як представника потерпілих, більш всього цікаво задоволення чи незадоволення цивільного позову. Тобто компенсація, так? Так, тобто компенсація. Да, до речі, давайте скажемо, що в принципі за цим же вироком, да, кожен із сімей має отримати по 500 тисяч гривень, по півмільйона від цих трьох осіб. Да? Там якісь державні органи також згадувалися, там незадоволено так, було. Я, да, я з посиланням на діюче законодавство все ж таки вимагав, щоб це стягнення проводилося за рахунок державного бюджету України. З посиланням на діюче законодавство і інше. Однак суд вирішив, що ця шкода повинна, що громадяни вже отримали компенсацію у зв'язку з загибеллю. Однак вони вважають, що моральна шкода може стягуватися з осіб, і вони визначили, що стягуватися вона повинна саме з Патрушева, Гурєва та Плотницького. Однак, на сьогодні це віртуальні гроші, ми ж розуміємо. Це взагалі, навіть, навіть не віртуальні гроші, це взагалі нічого. Тому що, якщо йдеться, як зазначено в вироку, йдеться посилання на закон України про соціальний захист, про соціальний правовий захист військовослужбовців та їх сімей, і йде посилання на 16 статтю, згідно якої вже отримана компенсація. Однак чомусь судді не взяли до уваги 17 статтю, в якій чітко визначено, що моральну та матеріальну шкоду мають право стягувати з держави. Тому я буду в цій частині оскаржувати, тому що навіть вироку оскаржена стаття 12.07 Цивільного кодексу пошкодився потерпілому державою, якщо не встановлено особу, або вона є неплатежеспроможною. Те дані про те, що Плотницький, Патрушев, Гурєв неплатоспроможні. Чи платоспроможні. Таких даних немає. Чи є у Патрушева, Гурєва, Плотницького на території України якесь майно, на яке можна стягнути забезпечення позову? Також немає. Чому тоді не виплачує держава, чому держава не взяла на себе такий обов'язок? І тому мені все ж таки прийдеться пройти три інстанції, апеляційну інстанцію і касаційну інстанцію, тому що, знаєте, коли кажуть про те, що держава повинна відшкодовувати шкоду, однак я не знаю жодного рішення щодо, якщо візьму тих самих переселенців зі Сходу, чи пошкоджене майно та інше, якісь колись про якісь рішення говорили, однак жодного виконаного я не знаю. Що такі рішення? Давайте проговоримо оце. Так. Да? Тобто ви, я сам не юрист за фахом, тому я хочу уточнити, щоб це було, як то кажуть, філігранно точно. Да? Тобто ви будете подавати апеляцію не стосовно всього вироку, да? А лише тієї частини, що стосується компенсації. По-перше, я є представник потерпілих. І я маю право оскаржувати тільки вирок в частині цивільного позову. В іншій частині вирок, я вироком задоволений. Я вважаю, що цей вирок законний та обґрунтований. І якщо якась із інстанцій, апеляційна чи касаційна, визнає, що повинна платити держава, ми на цьому зупинимося. Якщо ми пройдемо три інстанції і всі скажуть, що держава не повинна відшкодовувати цю шкоду, тоді ми будемо вимушені звертатися до Європейського суду з прав людини і вимагати компенсацію з держави саме за загибель тих осіб, які загинули, цих 49 осіб. Ну, чи вірно я розумію, що перша інстанція – це наш Дніпровський апеляційний суд?
Так, Дніпровський апеляційний суд, я вже практично готовий апеляція, я скоро її буду подавати. І потім подивимося, що вирішить Дніпровський апеляційний суд, а потім вже підемо до Верховного суду, а після цього вже будемо робити інші дії для того, щоб все ж таки, якимось чином потерпілі отримали компенсацію. Віталію, на жаль, у нас не так багато часу лишається. От є у нас вирок, да? Є пожиттєвий строк для цих трьох осіб без конфіскації майна. Да? От ваша оцінка, зрозуміло, що ми можемо лише на кавовій гущі тут гадати, але тим не менше. Яка є вірогідність стосовно того, що вони будуть притягнені? Скажімо, стосовно Плотницького, останні роки взагалі мало що відомо. Там пишуть, що він ледь не у російській в'язниці, так і інше. От, як ви вважаєте, чи є така можливість? Гіпотетично є така можливість. Однак, давайте виходити з того, що у нас визнали Росію країною агресією лише в 2018 році. Це дуже прикро, і я вважаю, що у нас із-за цього буде дуже багато проблем в подальшому. Однак, нам повинна зараз, якщо все ж таки перша справа пішла, щоб всі інші справи, і ця справа, яка знаходиться в Подільському, і всі інші справи відносно бойовиків, вони повинні заходити в суд, і вже проторені доріжці, які проклали наші судді Красногвардійського районного суду, виносити вироки. Хай це будуть заочні вироки. Тому що коли буде розглядатися справа в тому ж самому Гаагському суді і інше, перш за все спитають, а ви якимось чином, держава Україна, що зробила відносно тих осіб, які вчиняли військові злочини проти громадян України? А у нас таких вироків взагалі дуже мало. І якщо там і були якісь там терористи чи хтось ще, їх обміняли вже з Росією, так? І ми взагалі нічого не маємо. Хай буде десятки, сотні заочних вироків, однак ми покажемо про те, що держава зацікавлена в тому, щоб покарати хоча б заочно тих осіб. Коли це буде не одна, не три особи, як у нас тут є, а коли це буде сотні, чи можливо навіть і більше, тому що дуже багато тих самих росіян і в Зеленому коридорі всі відомі, всі прізвища відомі. Відносно того, що виконавці – наша служба безпеки є кримінальне провадження відносно цієї групи вагнерівців. Я уточнював. Однак у зв'язку, що є тільки позивні, а нема паспортних даних, ця справа не може дійти до суду. Однак вона може, зараз ми, перша справа пройшла і інші справи підуть. Чим більше таких справ буде, тим більше вірогідність того, що ми все ж таки докажемо про те, що був військовий злочин, скоєний саме Російською Федерацією, і тоді, можливо, будуть ті особи притягнути до відповідальності. Віталій, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з адвокатом Віталієм Погосяном. На все добре.